хто виконує важку фізичну працю. Усім іншим вони не потрібні у такій кількості. Сніданки, сніданки. Сніданки мають бути ситними. Важливо їсти спокійно, без поспіху, а не на одній нозі. Не гріх знати, і скільки ви з'їли з точки зору калорійності на сніданок. Чашка кави або чаю майже не калорійна. Але якщо додати цукор, молоко або вершки, це значно підвищує калорійність. 1 грам цукру має 4 калорії. 1 грудка цукру рафінаду важить 3 грами, отже 12 калорій. 1 чайна ложечка цукру – 5 грамів або 20 калорій. А скільки ви кладете? 2-3 ложечки на чашку? 100 грамів молока – це 65 калорій. 300 грамів кави з молоком – це майже 100 калорій, а з цукром – усі 150. А якщо до бутерброда з маслом? 1 грам чорного хліба – це 2,5 калорії. Скибка такого хліба важить 30 грамів і дає 75-125 калорій. Скибка білого хліба важить близько 25 грам і дає 65 калорій. 1 грам масла – це близько 7,5 калорій. На бутерброд використовується близько 5 грамів масла, тобто десь 65 калорій. Хто хоче схуднути, повинен обмежитися половинною дозою – 2,5 грами. Отже, з чорним бутербродом ви одержите близько 95 калорій, а з білим – 85. Для орієнтації наводимо набір страв для сніданку у калоріях. 1 чашка кави або чаю без молока та цукру – 0. 1 кухоль молока – 300 грамів – 195. 1 склянка молока – 200 грамів – 130. 1 чашка кави з молоком і цукром – 150. 1 чашка какао, 10 грамів какао, 100 грамів молока, 2 ложечки цукру, 165. 1 грудка цукру, 3 грами, 12. Вершки до кави, 10 грамів, 15. Збиті вершки до кави по-віденськи, 10 грамів, 30 калорій. 1 склянка пахти, 60. 1 грам масла – 7. 1 грам смальцю – 9,5. 1 скибка білого хліба без масла – 65 калорій. 1 булочка – 50 грамів – 120. 1 булочка – 100 грамів – 240 калорій. Тістечко без крему – 35 грамів – 140 калорій. 1 скибка чорного хліба – 40 грамів – 100 калорій. 50 грамів сирих вівсяних пластівців – 200 калорій. Порція салату з сирих овочів – 165 грамів – 70 калорій. Снідаєте ви майже кожного дня однаково, залежно від сімейних традицій та звичаїв. Вечеря та, мабуть, і обід – у вас також не кожного дня різні. Є сенс запам'ятати хоча б приблизно калорійність основних продуктів. Надалі вам вистачить тільки глянути, скажімо, на кусень хліба з маслом, щоб знати, скільки він має калорій. Тоді вам стане набагато легше підрахувати, що ви сьогодні зможете собі дозволити. Калорійність бутербродів. Слово «бутерброд» означає хліб з маслом. Але до цієї основи ми, звичайно, додаємо ще ковбасу, шинку, сир тощо. І це суттєво впливає на калорійність. Правда, якщо додаємо щось жирне або дуже смачне, можна вирішити.
Вибір тут величезний. Наприклад, чудовим доповненням до бутербродів може бути зелена цибуля, дрібно посічена зелень петрушки або кропу, салат, кружальця редиски, різані яйця тощо. Зелений салат ми, звичайно, споживаємо лише як закуску до обіду. А скажімо, у Франції, Англії, Америці салат найчастіше їдять саме у канапках. Поміж двома скибочками хліба, що тонко змащені маслом, вкладають шматочок сиру та два листки салату. Додатки бажано вибирати нежирні. Добре, якщо вони будуть білковими, м'ясними, адже білок прискорює обмін речовин. За допомогою нескладної таблиці ви можете підрахувати калорійність найпоширеніших бутербродів, а також, застосовуючи різні комбінації, зменшити її. Припустімо, що скибка хліба матиме 50 калорій. Отже, бутерброд – це 50 калорій плюс калорійність додатків. 5 грамів масла – 40 калорій, 20 грамів сирого огірка – 93 калорії, 2,5 грами масла чи маргарину, 35 грамів сирого огірка – 75 калорій, терта морква з цитриною, сіль, цукор – 30 грамів – 125 калорій, те саме без цитрини та цукру – 105 калорій. Помідори – 60 грамів, 95 калорій. Те саме – 30 грамів, 85 калорій. Яйце круте – 20 грамів, 120 калорій. Те саме – 10 грамів і 20 грамів помідорів – 105 калорій. Мармелад, джем – 25 грамів, 185 калорій. Те саме 10 грамів – 105 калорій. Мед – 25 грамів – 185 калорій. Те саме 10 грамів – 120 калорій. Вугор копчений – 30 грамів – 200 калорій. Не їсти – дуже жирний. Лосось – 10 грамів – 130 калорій. Краще не їсти. Тріска смажена – 50 грамів плюс 15 грамів жиру – 200 калорій. Тріска варена – 200 грамів, томатний соус – 105 калорій. Сардини у маслі – 30 грамів – 195 калорій. Те саме – 10 грамів – 105 калорій. Язик – 20 грамів – 140 калорій. Те саме 10 грамів – 120 калорій. Яловичина – 15 грамів – 130 калорій. Те саме 10 грамів – 110 калорій. Бівштекс – 30 грамів – 180 калорій. Те саме 20 грамів – без масла – 125 калорій. Печінка бараняча – 20 грамів – 160 калорій. Те саме 10 грамів – 110 калорій. Печінка теляча – 20 грамів – 130 калорій. Те саме 10 грамів – 110 калорій. Печінка свиняча – 25 грамів – 100 калорій. Те саме 10 грамів – 110 калорій. Ковбаса – 30 грамів – 180 калорій. Те саме 10 грамів – 100 калорій. Ковбаса ліверна – 30 грамів – 190 калорій. Те саме – 10 грамів і 10 грамів огірків – 120 калорій. Шинка копчена – 20 грамів – 125 калорій. Те саме – 10 грамів – 105 калорій. Шинка варена – 30 грамів – 125 калорій. Те саме – 10 грамів – 115 калорій.
90 калорій. Сир голландський, 25 грамів на білому хлібі, 175. Три редиски і те саме 10 грамів, 120 калорій. Лише одну чарочку. Ну, а якщо вас запросили у гості? Припустімо, із страв, що вам запропонує гостинна хазяйка, ви виберете найбільш низькокалорійні. Але закуски запивають не лише чаєм. На столі, мабуть, ще щось стоятиме. А вже кухоль пива небезпечний. Буде є 150 калорій. Ви бачили колись худого любителя пива? Я – ні. Справжні пияки завжди мають вигляд могутній. Щоправда, вони можуть дудлити пиво літрами. Зверніть увагу, що ті, хто не відмовляє собі у чарочці, рідко бувають худорлявими. Вигляд при цьому мають специфічний. Обличчя набрякле, м'язів немає взагалі, а фігура набуває жіночної форми, бо у них відкладається більше жирової тканини, ніж у здорового хлібоїда, який харчується нормально. Алкоголь дає дуже багато калорій. Ми не будемо говорити про шкідливість алкоголю, його негативний вплив на внутрішні органи і весь організм, але не можу не підкреслити, що від алкоголю теж товстішають. Хоча його калорії спалюються дуже швидко. Може статися, що за одну розгульну вечірку ви вип'єте 600-700 калорій і навіть не помітите цього. Не вірите? Підрахуємо. Ви вже, здається, почали звикати до цього методу. Якщо ви у веселому застіллі випили лише дві чарочки горілки, дві чарочки портвейну, та ще запили їх двома склянками лимонаду, от вже маєте 280 плюс 130 плюс 170 – 580 калорій. А ви визначили собі на цілоденний раціон 1800 калорій. Тобто одну третину вже випито. Є тут ще одна небезпека. Звичайно, люди під горілку стараються їсти більше і жирніше, щоб не сп'яніти. І це дає результат. Сп'яніння зменшується, а жиру прибуває. Світле пиво, кухоль, 150 калорій. Темне пиво, кухоль, 150 калорій. Келих червоного вина, 125 грамів, 75 калорій. Келих білого вина, 100 грамів, 70 калорій. Чарка вермуту, 50 грамів, 70 калорій. Чарка портвейну, 50 грамів, 65 калорій. Чарка горілки, 50 грамів, 140 калорій. Чарка домашньої наливки, 35-40 грамів, 100 калорій. Чарка віскі – 30 грамів, 75 калорій. Чарочка лікеру – 20 грамів, 70 калорій. Чарка рому – 30 грамів, 75 калорій. Сік апельсиновий, грейпфрутовий або цитриновий – 200 грамів, 50 калорій. Лимонад – 200 грамів, 85 калорій. Вода мінеральна, газована або звичайна – 0 калорій. Сік яблучний – 200 грамів – 150 калорій. Молоко – 250 грамів – 150 калорій. Застерігаємо, що один бокал шампанського за калорійністю рівноцінний тарілці супу з вівсяних пластівців. Одна чарка горілки, як одне яйце.
Один кухоль пива має стільки ж калорій, скільки 4 склянки підсолодженого цитринового соку. Щоб відпрацювати такий кухоль пива, потрібно ходити протягом години. 2 кухлі пива для спалення потребують години плавання. 3-4 чарки горілки варті 2 годин їзди велосипедом або 45 хвилин пиляння дров. Цілу годину треба прати і дуже старанно, щоб позбавитися калорій від 2 чарок портвейну. А щоб нейтралізувати 3 чарочки коньяку, треба бігати дуже швидко 15 хвилин. Обід – 50% денних калорій. Отже, про сніданки та закуски ми вже поговорили. Звичку заглядати до чарочки покритикували. Час зайнятися обідом, бо це головна їжа, незалежно від того, о котрій годині ви його влаштовуєте. У середньому на обід припадає близько 50% денної норми калорій. У всякому разі так мусить бути. На сніданок 30, на вечерю 20. Якщо ви зважилися на 1800 калорій, на обід треба витратити максимально 900 калорій. Чим менше, тим краще. Залишиться резерв на додаткове яблуко перед сном, на цукерку, якою вас пригостять у театрі, або нарешті на кращу вечерю. Тому, хто відчуває шалений апетит перед обідом, краще його перебити яблуком, яке треба добре розжувати, а ще краще з'їсти тертим або тертою морквою, ягодами тощо. Намагайтеся їсти за обідом більше низькокалорійних страв, салатів з сирих овочів, які заповнюють шлунок, створюючи відчуття ситості, пісного вареного м'яса тощо. І не забувайте рахувати. Тоді вам буде ясно, що краще з'їсти зайву картоплину, ніж зайву скибку хліба до супу чи риби. 100 грамів картоплі без жиру – це 96 калорій. 100 грамів чорного хліба – 220-253, а білого – аж 265 калорій. Шведи мають звичай під час обіду пити молоко. 100 грамів – 65 калорій. Французи не можуть обійтися без вина. 100 грамів – від 40 до 100 калорій. Ми, звичайно, п'ємо воду, якщо вже неодмінно треба щось пити. 100 грамів – 0 калорій. Замість солодкого компоту їжте сирі фрукти. Звикайте також вдовольнятися однією порцією. Не тягніться за добавкою. Досить часто це тільки звичний рефлекс. Взагалі, тому, хто прагне схуднути, цілком вистачить на обід з'їсти м'яса, риби або іншої білкової страви близько 80 грамів. Соусу – не більше однієї столової ложки – 25 грамів. Картоплі – 2 столові ложки – 100 грамів. Овочів, салатів, сирих продуктів – 4 ложки – 200 грамів. Супу – 1 маленьку тарілку – 200 грамів. Наводимо орієнтовну калорійність обідніх страв. Оскільки це не кулінарна книга, рецептів приготування тут не знайдете. Але іноді наводимо склад страв, щоб ви зрозуміли, як він впливає на кількість калорій. З цієї таблиці видно, яке велике значення має спосіб приготування. Супи. Маленька тарілка – 200 грамів. Суп з цвітної капусти – 60 грамів капусти, 15 грамів моркви, 5 грамів борошна, третина жовтка – 100 калорій.
30 калорій. Суп з помідорів, чистий, 84 калорії. Суп з помідорів з картоплею, заправлений жиром та борошном, 227 калорій. Суп гороховий, 172 калорії. Суп з чечевиці, квасолі, 373. Суп вівсяний, 200 грамів води, 25 грамів пластівців, 100 калорій. Суп вівсяний, 200 грамів молока, 25 грамів пластівців, 230 калорій. М'ясо. З розрахунку на порцію 80-120 грамів сирого м'яса. На порцію смажених страв 10 грамів маргарину. Яловичина, пісна, варена, 220 калорій. Яловичина, пісна, печена, 175 калорій. Біфштекс по-англійськи, 25 грамів цибулі, 10 грамів маргарину, 250 калорій. Печення з жирної яловичини, 300 калорій. Печення з яловичини, 10 грамів маргарину, 375 калорій. Печення з телятини, 225 калорій. Телятина печена, 150. Шніцель по-віденськи, 15 грамів жиру, 10 грамів борошна, 8 грамів курячого білка, 5 грамів інші додатки, 240 калорій. Печення з миленого м'яса, фрикадельки, 250. Печення з меленої телятини – 225. Печення з свинини – 350. Котлети з свинину – 5 грамів жиру – 400. Свинина печена – 350. Баранина пісна варена – 140. Відбивна котлета з баранини пісна – 135. Зрази з яловичини тушковані – 2 штуки, 100 грамів, 185. Печінка смажена, 225. М'ясо птиці. Порція 80-120 грамів сирого м'яса. Качка печена, 170. Гуска смажена, 410. Курка варена, смажена у грилі, 90. Дика птиця, 120. Індичка варена тушкована, 200. Риба. Порція 80-100 грамів сирої риби. Вугор копчений, 100 грамів, 342. Вугор смажений, 5 грамів борошна, 10 грамів жиру, 400. Окунь варений, 75. Окунь смажений, 5 грамів борошна, 10 грамів жиру, 170. Тріска варена, 75. Тріска смажена, 5 грамів борошна, 10 грамів жиру, 170. Оселедець варений, 150. Оселедець смажений, 5 грамів борошна, 10 грамів жиру, 240. Короб, 140. Лин, 75. Щупак – 80, раки – 75, краби – 100. Овочі. Порція 100-150 грамів. Цвітна капуста – варена – 150 грамів – 18. Цвітна капуста тушкована – 100 грамів. 2,5 грами маргарину – 4 грами сухарів панірувальних – 25 грамів води, 50 калорій. 5 грамів маргарину, 4 грами сухарів панірувальних, 50 грамів молока, 90 калорій. Капуста варена, 150 грамів, 15 калорій. Капуста тушкована, 100 грамів.
4 грами сухарів панірувальних, 50 грамів молока, 100 калорій. Зелений горошок варений, 70 калорій. Морква, каротель, варена, 100 грамів, 35 калорій. Квасоля, стручкова, варена, 100 грамів, 15. Червона капуста, 100 грамів, 15 грамів оцту, 8 грамів цукру, 6 грамів маргарину, 120. Червона капуста без жиру, 4 грами цукру, буряковий сік, оцет, 70. Салати. Салат з огірків. 25 грамів з цитриновим соком, зеленню петрушки і кропу. 20 калорій. Салат зелений. 50 грамів з цитриновим соком. 15 калорій. Салат зелений. 50 грамів з цитриновим соком та цибулею. 20 калорій. Терта морква. 50 грамів. Яблуко. Цитриновий сік. 65 калорій. Хрін. 2 чайні ложки. 10 грамів. 8 калорій. 1 столова ложка цитринового соку. 6 калорій. Картопля та борошняні продукти. Картопля варена 100 грамів. 2 картоплини середньої величини. 75 калорій. Картопля смажена 100 грамів. 5 грамів маргарину. 130 калорій. Картопляне пюре 100 грамів. 4 грами маргарину. 15 грамів молока. 115 калорій. Макарони 100 грамів. 350 калорій. Картопляні котлети 100 грамів. 1 яйце. 60 грамів борошна. 335 калорій. Соуси. Порція 1 столова ложка. Соус брунатний до м'ясних страв. Чверть літра м'ясного бульйону. 15 грамів борошна, 15 грамів маргарину, 20 калорій. Соус білий, чверть літра молока, 15 грамів муки, 15 грамів маргарину, 30 калорій. Соус до вареної риби, чверть відвару з риби, 10 грамів борошна, 10 грамів маргарину, 15 калорій. Майонез 25 грамів, чверть літра олії, 1-2 жовтки, 210 калорій. Солодощі. Пиріг з яблуками, шарлотка, 40 грамів, 300 калорій. Тістечко, пісочне, 1 штука, 40 грамів, 175-200 калорій. Пиріг дріжджовий з варенням, 120 грамів, 112 калорій. Пончик. 1 штука. 50 грамів. 200 калорій. Торт. 30 грамів. 100 калорій. Печиво. Дріжджове. 5 грамів. 20 калорій. Шоколад. 1 плитка. 100 грамів. 550-720 калорій. Шоколад гіркий. 100 грамів. 500 калорій. Грудка цукру рафінаду 3 грами 12 калорій. Цукерка шоколадна 1 штука 25-40 калорій. Морозиво ескімо 50 грамів 80 калорій. Морозиво вершкове 150 грамів 360 калорій. Фрукти. Свіжі фрукти найбідніші на калорії. У середньому в 100 грамах 50 калорій. Виняток становлять дині, що дають лише 20 калорій. Для орієнтації скажемо, що апельсин або велике яблуко важить близько 150 грамів штука. Їстівна частина в апельсині має 100 грамів, у яблуці та груші – близько 120 грамів.
Французька кухня уславлена овочевими стравами, відварами страв і такими своєрідними делікатесами, як жаб'ячі ніжки та смажені слимаки. Шведська кухня цікава тим, що до кожної страви подається молоко. Для англійців характерною є вівсянка, порідж, соуси з сушеної м'яти та криваві біштекси. В американській кухні вас шокують несподівані смакові поєднання, які у нас вважалися б неможливими. Наприклад, свинина з яблуками, солоні та пікантні десерти, солодкі соуси до м'яса. Італійська кухня відома чудовими стравами з макаронів та бездоганним морозивом. Все це цікаво, але там, де жінка прагне схуднути, йдеться насамперед про те, як заощадити калорії. І часто-густо це залежить від способу приготування їжі. Смак страви при цьому може і не змінюватися. Оце і є секрети домогосподарки, яка дбає про свою фігуру, фігуру свого чоловіка та підростаючих дочок. Як часто господиня не шкодує жиру для приготування страв? Каші маслом не зіпсуєш, кажуть потенційні товстушки. І лють масло не грамами, а кілограмами. Ще трошечки масла, ще шматочок сала, і яєчня з салом вже має більше 300 калорій. Американські кухарі не подадуть бульйону, перш ніж він не вистигне, і з нього не буде знято шар жиру. З м'яса перед приготуванням ретельно зрізають весь жир. Та навіть уже в магазині різник не насмілиться запропонувати вам м'ясо з жиром. Зовсім інша ціна. У Сполучених Штатах виведено спеціальні породи м'ясної худоби. Такі корови майже не дають молока. Навіть їхніх телят вигодовують інші, молочні корови. Зате їхнє м'ясо майже позбавлене жиру. Воно соковите, рожеве, ніжне, дуже швидко готується. Такі породи поширені і в багатьох інших країнах. У нас їх немає зовсім. Ми звикли пекти, смажити і тушкувати м'ясо на жирі. В Сполучених Штатах такого способу приготування їжі не знають взагалі. Там вважають, що у кожному сорті м'яса жиру цілком вистачає і немає сенсу ще щось додавати. І м'ясо тушкують з водою, овочами тощо. Смажать дуже рідко. І при цьому кидають м'ясо на розпечену сковорідку або у казанчик без жиру. Так готують, наприклад, біштекс по-англійськи. Іноді додають трохи води замість випареної під час приготування. Печуть м'ясо, звичайно, на металевих решітках, тефлонових сковорідках. Час від часу поливають печеню гарячою водою. Жир, який витоплюється, стікає у підставлений лист, а потім його можна використати, скажімо, як соус до картоплі. Решту просто виливають. Не буде ж нормальна людина їсти чистий жир. До жирних, висококалорійних продуктів належить і сметана. У нас її додають до супів, соусів, десертів. А розумна хазяйка забілить страву збираним молоком або додасть хіба що кілька крапель сметани для смаку. Від умілого приготування залежить і те, скільки ваги втратить м'ясо під час смаження, печення або тушкування. У нас кухарі часто твердять, що телятина втрачає до 50% ваги. А фахівці з харчування вважають, що втрата не повинна перевищувати 25-30%. Секрет у тому, щоб м'ясо, коли воно тільки підрум'яниться, покласти у розпечену духовку або гусятницю і кілька хвилин до 10 підтримувати високу температуру. За цей час білок на поверхні скипається і утворюється щось на зразок скоринки, що утруднює випаровування води, тобто сок.
зберігає соковитість та смак м'яса. Воно втрачає в основному воду у вигляді пари, а калорії зберігаються. Тобто калорійність 100 грамів сирого м'яса відповідає калорійності 70 грамів м'яса вареного. Отже, калорійність кожної порції близько 200 калорій. Але якщо додати лише 10 грамів смальцю, калорійність підвищиться до 300. Калорійність вареного м'яса практично не змінюється, а бульйон, якщо він без жиру, взагалі не калорійний. Інші продукти, навпаки, поглинають воду, і вага їх збільшується. Наприклад, сира середнього розміру чищена картоплина важить близько 50 грамів, а у вареному вигляді вона може важити вже 55-60 грамів. Хто постійно порується в кухні, той звикає визначати кількість продуктів на око. Це чудово вміють робити професійні кухарі та досвідчені господарки. Меж досвідченим краще все ж таки покладатися на міру та вагу. Отже, підіб'ємо підсумки. Найкраще це зробити, дивлячись на себе у дзеркало. Щоправда, узимку багато можна замаскувати. Спрацьовують пояси, бюстгальтери, довгі рукава, комірці під шию тощо. А влітку? Що ж, улітку таємне стає явним. Корсети під час спеки стають нестерпними, а крізь прозорі літні сукні дуже помітні складки жиру, що виповзають з-під еластичних сучасних тканин, з-під елегантної білизни. Влітку на пляжах, на пікніках так хочеться роздягтися, підставити тіло сонячним променям, але складки жиру, що вивалюються з купальника, приводять нас у розпач. То що ж робити? Насамперед, піти до хорошого лікаря і перевірити, у якому стані ваші нирки, легені, серце, печінка, залози тощо, і чи можна вам худнути. Якщо так, то треба братися до діла негайно і всерйоз. Підрахуємо, скільки калорій на день потрібно організмові. Визначаємо, скільки кілограмів маємо намір втратити. І докорінно змінюємо свою систему харчування. Починаємо використовувати головним чином низькокалорійні продукти та страви. Насамперед варені та квашені овочі, фрукти, пісне варене м'ясо, молоко і м'який сир. І все це запиваємо водою у будь-якій кількості. Бо вже знаємо, що від води не повнішують, а шлунок має бути заповнений. Їмо небагато, але часто, до 5 разів на день. Відбиваємося руками і ногами від жирів та солодощів. Обмежуємо вживання додатків, що збуджують апетит – перцю, гірчиці, солі, оцту тощо. Взимку їмо салати з сирих овочів. Особливо рекомендуємо селеру. Влітку тоннами поїдаємо фрукти. І таким чином не лише худішаємо, але й стаємо молодшими, здоровішими, красивішими. Тіло набирає пружності, дух упевненості, настрій бадьорості. Гляне хтось і замилується. Не жіночка, а Венера із сковорідкою. Додатки. Рецепти деяких низькокалорійних страв. Суп з буряків. Буряки – 100 грамів. Цитриновий сік або цитринова кислота. Сіль за смаком. Одна ложка дрібно посіченої зелені петрушки. Яблуко. Буряки вимити щіткою під струменем води. Зварити. Вимити і нарізане яблуко – залити склянкою киплячої води, зварити і протерти крізь сито. Готові буряки почистити і потерти на тертушці. Змішати з яблуком. Приправити за смаком, додаючи сіль, цитриновий сік або цитринову кислоту.
за смаком. М'ясо помити, залити холодною водою, підсолити і зварити. Овочі – морква, картопля, петрушка, кріп – додати до киплячого бульйону. Цибулю обсмажити на сковорідці, додати до бульйону. Коли м'ясо стане м'яким, відцідити бульйон. Суп з помідорів. Овочі для супу – 50 грамів. Паста томатна – пів ложки або пів склянки томатного соку, або 10 грамів свіжих помідорів. Сіль, петрушка, кріп. Овочі помити, почистити, залити киплячою підсоленою водою. Відвар приправити пастою або томатним соком. Свіжі помідори протерти крізь сито. Перед подачею до столу додати кріп і петрушку. Біфштекс з яловичини по-англійськи. Яловичина пісна, вирізка, 100 грамів, сіль, цитрина. М'ясо помити, вирізати жили, відбити молотком, сформувати округлі біфштекси. Обсмажити на тефлоновій сковорідці, без жиру, потім посолити. Подавати просто зі сковороди, можна з кружальцем цитрини. Телятина тушкована без жиру. Близько 100 грамів телятини, без кісток. Одна морквина, одна петрушка, сіль за смаком. М'ясо вимити, обсушити і обсмажити на тефлоновій сковороді з обох боків. Потім посолити, перекласти до казана, покропити водою і тушкувати на повільному вогні під кришкою. Петрушку і моркву помити, почистити, натерти на тертушці, додати до м'яса і далі тушкувати разом, поки не пом'якшують. Потім овочі протерти крізь сито, додати соус, що залишився, і приправити сіллю за смаком. Яловичина тушкована з овочами. Яловичина нежирна 150 грамів, овочі 300 грамів, томатна паста – пів ложки, сіль за смаком. М'ясо помити, відбити молотком та обсмажити без жиру на тефлоновій сковорідці. Перекласти до казана, посолити. Овочі помити, почистити, нарізати кружальцями або натерти на тертушці. Додати до м'яса, покропити кип'ятком і тушкувати на повільному вогні під кришкою. Коли печення стане м'якою, додати томатну пасту. Так само можна приготувати телятину та птицю. Телятина варена. Телятина 150 грамів. Супові овочі 100 грамів. Сіль. М'ясо помити, посолити, вкинути до киплячої підсоленої води. Варити під кришкою. Через 20 хвилин додати нарізані овочі. Готувати, поки не пом'якшає. Так само можна приготувати яловичину та птицю. Котлети з телятини. Телятина без кісток – 100 грамів, яйце – третина, булка – третина, сіль. М'ясо вимити, двічі пропустити через м'ясорубку, додати яйце, намочену у воді та віджату булку і сіль. Розмішати дерев'яною ложкою. Формувати котлети, обсмажити на тефлоновій сковороді без жиру, перекласти до казана і, покропивши водою, тушкувати під кришкою 15 хвилин. Можна також зварити котлети в овочевому відварі. Риба варена в овочах. Риба 200 грамів, морква 100 грамів, селера 70 грамів, петрушка 30 грамів, сіль за смаком. Овочі вимити, почистити, залити гарячою водою, посолити, додати цукор, зварити. Рибу вимити, почистити, нарізати.
Риба – 200 грамів, овочі – 150 грамів, желатин – 30 грамів, сіль. Рибу помити, почистити. Овочі помити, почистити, залити киплячою водою. Додати риб'ячу голову, посолити і зварити. Рибу нарізати на порції, вкинути до відвару і варити на повільному вогні, додавши лавровий лист. Коли звариться, викласти на блюдо, прикрасити овочами з відвару. В гарячому відварі негайно розчинити желатин, попередньо намочений. Приправити за смаком. Залити цим соусом рибу і поставити в прохолодне місце для застигання. Рибні котлети. Рибне філе 150 грамів. Білок з 1/3 яйця. Терта булка 2 ложки. Цибуля 1/4 штуки. Сіль. Заморожене філе подрібнити. Пропустити через м'ясорубку. Цибулю почистити, помити, дрібно нарізати і обсмажити на тефлоновій сковороді. Змішати з рибною масою, білком та панірувальними сухарями 1 ложка. Посолити. Сформувати котлети, обваляти у сухарях. Смажити на тефлоновій сковороді без жиру. Салат з квашеної капусти. До 100 грамів квашеної капусти додати терте яблуко та 1 ложку олії. Так само можна приготувати салат з сирої тертої моркви та салат з цибулі. Буряки варені. Буряки 150 грамів, цитриновий сік, сіль. Буряки вимити, зварити, потім почистити і натерти на тертушці. Прокип'ятити у невеликій кількості води. Посолити, приправити цитриновим соком. Дієти за Нордином та Умбером. Дієта Нордина перша. Перший сніданок. Пісне м'ясо 80 грамів. Чорний хліб 40 грамів. Масло 5 грамів. Чай з цитриною. Другий сніданок. Яйце 1 штука. 1 склянка нежирного кефіру. Обід. 1 склянка нежирного кефіру, м'ясо пісне 120 грамів, картопля або варені овочі 200 грамів, зелені овочі, масло 10 грамів, фрукти 200 грамів, чашка чорної кави без цукру. Полудень. Булка 20 грамів, чай з цитриною. Вечеря. Яйця 2 штуки, чорний хліб 20 грамів, фрукти 200 грамів, склянка збираного молока. Дієта Нордена друга. Перший сніданок. М'який сир 30 грамів, чорний хліб 50 грамів, збиране молоко 20 мл, склянка чаю без цукру. Другий сніданок. Яблуко 100 грамів. Обід. Смажене м'ясо 200 грамів, варені овочі 200 грамів, фрукти 80 грамів. Полудень. Кава 150 мл, молоко 20 мл. Вечеря. М'ясо 100 грамів, овочі 100 грамів, чорний хліб 20 грамів, склянка чаю. Дієта Умбера. Перший сніданок. Чорний хліб 50 грамів, булка 30 грамів, молоко 20 мл, склянка чаю або кави без цукру. Другий сніданок. Фрукти 200 грамів. Обід. М'ясо 200 грамів, овочі зварені на парі або салат 200 грамів, фрукти 80 грамів. Полудень. Кава 150 мл, молоко 20 мл.
калорій 1300. Білку 118 грамів, жирів 31 грамів, вуглеводів 135 грамів. Дієта Нордена друга. 860 калорій, білку 94 грами, жирів 8 грамів, вуглеводів 102 грами. Дієта Умбера 950 калорій, білка 96 грамів, жиру 8 грамів, вуглеводів 123 грами. Дієти одноденки. Фруктова дієта. Це дуже низькокалорійна дієта. Якщо вона складається з фруктів, що містять багато цукру, її енергетичний заряд сягає 1200 калорій. Яблучна дієта дає 650-975 калорій. Фруктова дієта, крім яблучної, діє як проносне, прочищає організм. Білків та жирів в цій дієті майже нема. Денна норма фруктів розподіляється на 6-8 порцій. Не рекомендується при хворобах травного тракту. Овочева дієта. Овочі можуть бути сирими – морква, помідори, огірки, редис, салат, капуста – або вареними. Правила такі самі, як для фруктової дієти. Молочна дієта. 800 мл молока – розподіляється на 6-8 разів. Молоко може бути і свіжим, і кислим. Можна застосувати також кефір. Сиркова дієта. 400-600 грамів м'якого сиру, 60 грамів сметани, 2 склянки кави з молоком без цукру, 1-2 склянки відвару шипшини. М'ясна дієта. 200-350 грамів вареного м'яса з овочами розподіляється на 5-6 порцій. Можна додати 2 чашки кави з молоком без цукру та 1-2 склянки відвару шипшини. Жирова дієта. 300 грамів сметани, яку споживають за 3 прийоми. В перервах можна випити 2 чашки кави з молоком без цукру, 1-2 склянки відвару шипшини. Калорійність основних продуктів харчування на 100 грамів продукту. Молоко свіже – 48, молоко кисле – 48, згущене молоко несолодке – 139, згущене молоко солодке – 327, кефір – 44, йогурт – 59, пахта – 34, сметана – 191, сир нежирний – 104, сир жирний – 168, сир жовтий – голландський, російський та інші – 291, сир плавлений – 238, бринза – 282, яйця свіжі – 140, яєчний білок – 46, яєчний жовток – 355, яєчний порошок – 575, баранина середньої жирності – 231, баранина лопатка – 245, телятина середньої жирності – 117, телятина нежирна – 92, свинина – 289, свина головизна – 194, свинина нежирна – 228, яловичина – 125, антрикот з яловичини – 156, голяшка яловича – 95, печінка яловича – 116, серце свине та яловиче – 77. Нирки, свині та яловичі – 120. Кістки – 4. Гусятина.
курчата потрошені 75, потрох пташиний 81, ковбаса тверда копчена 352, ковбаса варена 260, ковбаса домашня 401, кров'янка 186, короб свіжий 49, лящ свіжий 61, щука свіжа 42, окунь свіжий 50, лим свіжий 44, лососеві риби 129, креветки 34, оселедець свіжий 78, оселедець солоний 93, інші риби солоні 167, шпроти консерви 338, оселедець івасі консерви 327, сардини в маслі консерви 206, сардини в томаті консерви 196, інші рибні консерви в томаті від 115 до 150, масло вершкове 738, масло рослинне соняшникове 747, масло оливкове 896, маргарин 738, сало свіже 793, смалець 896, майонез 666, крупа гречана 353, крупа перлова 370, крупа кукурудзяна 350, крупа манна 353, крупа вівсяна 391, рис 349, макарони, вермішель та інше 368, борошно пшеничне 348, хліб житній 240, хліб білий 250, соломка, рогалики 267, сухарики панірувальні 374, квасоля 346, горох 349, чечевиця 347, соя 442, капуста 28, капуста червона 36, капуста цвітна 17, капуста брюссельська 44, буряки 35, цибуля 33, хрон 74, горошок зелений 44, морква 30, огірки 11, помідори 27, редис 14, салат зелений 14, кріп 69, селера 38, щавель 39, шпинат 19, картопля 66, часник 123, капуста квашена 20, огірки квашені 12, томатна паста 81, томатний сік 23, зелений горошок консервований 65, гриби свіжі 32, гриби сушені 360, кавун 15, диня 33, суниці, полуниці 35, черешні 51, вишні 61, малина 63, смородина 61, порічки 62, яблука 48, груші 47, апельсини, грейпфрути 36, цитрина 28, сливи 66, виноград 73, банани 74, журавлина 53, сухофрукти 295.
Горіхи лісові – 347, мигдаль – 326, арахіс – 432, цукор – 399, какао – 459, мед бджолиний – 319, цукерки – 369, шоколад та шоколадні цукерки – 559, вафлі – 481, тістечка з кремом – 351, кекс – 348, торт з кремом – 334, печення сухе – 246, морозиво – 175, мак – 542, гірчиця – 121.